Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Раз на рік весною поливаю я антихрущом свою лохину всі цінні кущі. Малина, якщо б в тому році б полив, можливо, більше залишилось, дуже велика кількість личинок хруща, які з'їдають практично до дерева, скажімо так. Тобто коріння об'їдається повністю, залишається тільки якийсь такий недогризок. І якщо цього не зробити по лохині, по жимолості, то можна втратити декілька років, ну і, власне кажучи, кошти, які були вкладені в дані рослинки. А це хто вирощує, хто доглядає, знає, що це досить таки трудоміські, грошозатратні культури. Ну і, власне кажучи, віддачу дають в тому випадку, якщо за ними доглядаєш. Ну, по лохині на цей рік начебто поки що все нормально йде, повинна зацвісти, якщо вчасно полью, підкормив начебто так нормально. По жимолості зараз підемо подивимося, бо я там тиждень не був, заодно польємо антихрущом на всякий випадок, гадаю, що не дарма, тому що все ж таки занадто багато. Ну і пройдусь те, що в мене на 30 літрів, а це я зарядив на 15-16 десь літрів. Під кожен кущ за 15-20 секунд виливається через оцю слієчку 1 літра. Ну я заміню на ось отаку, це та, яка я в тому році зробив її. Тобто на форсунку, яка продається, додав я такий штуцерок і вихід рідини. Тут і тут було заклеєно, залито клеєм, гадаю. Любий, ну тут по гумі, не знаю, може 88-й, бо це було торічне. Ну, в принципі, нормально себе зарекомендувала. Тобто, що ми зараз робимо? Ми викручуємо, беремо, де в нас крутиться ось. Викручуємо цю форсуночку. Так. Вкручуємо цю. І під кожен кущ подивлюся, скільки, ну, десь по літрі я вилью. Можливо, під лохину піде більше. Ну, основні культури, які зараз я пройдусь, це, хоча, можливо, навіть по яблуні не будемо говорити. 30 літрів мусить вистачити на всі мої культури. Будемо пробувати. Повна зарядка, звичайно, важка. 15 кілограм.
році теж квітла досить таки гарно, не знаю, були морози, поморозило, не поморозило. Весна була дощова, холодна, затяжна, як це культура, скажімо так, стійка до приморозків. Заряджав останній раз акумулятор даному оприскувачу на зиму. Після зими, думаю, поставлю на дозарядку. Виявилося, що заряд так і не пропав. Тобто можна прийти до висновку, що робили, можливо, і зараз роблять, але на той момент нормальний акумулятор. Поки що ще насос працює непогано. Один момент, що йому негодне чи не знаю. Забилось, не розбиралося, ця ручка не тримає, тобто пружина не відганяє назад ручку. Буває таке, що бросаєш, а вода витікає. Де вона там, що? Піджималась, виливаю десь літру півтори. Краще, звичайно, після такого інсектициду ще зверху відро води вилити, щоб воно туди пішло в ґрунт. Подивимося по зайнятості. Це я ручку виключив, воно все рівно не тримає воду. Кущик високий, гарний, тут і вливати його легко, видно куди. Нарів страшний. Не знаю, це я садив метр півтора, метр двадцять між кущами, можливо це й густо. Якщо буде густо, буду частіше вирізати. Не маючи досвіду, можливо, думав, що вони пропадуть. Вони все ж таки не пропали. Так, ну і цей кущик
До речі, з усіх кущів, мабуть, три штучки все ж таки пропало. Можливо, це перший рік, перший-другий рік, коли я перший рік посадив, другий рік я досаджував. Був мороз. Горіх приморозив. Так, і оцю яблуньку я теж полію. Головне виростить саджанець років до трьох, а там уже пальмовище велике, уже лазить, це б його теж довгоносик обробить би його інсектицидами, на все це не полієш. Оце горіх. Низ обмерз, а далі, як ви бачите, де-не-де, ну, в принципі, нормально. А низ оббило. Чи будуть горіхи в цьому, чи не будуть в цьому році, ну, є. Це, друзі, така інсектицидна обробка лохини жимолості. Яблуні пройшовся, зараз пройдусь там, де торічні підсаджував саджанці нові. Теж чорну смородину, кружовник, личинка не бере. Взяла дуже гарну малину, особливо насадження ті, які були свіжі, перевибивала. Але і був рік, коли плантацію вибило повністю всю стару, тобто з'їла під корінь. Цурпалля, які б там не були, а все було обгризано. Так що й таке може бути. Перестраховуємося. Звичайно, якщо взяти барбарис Тумберга, можливо, і не треба його обробляти, то воно таке напівдике, можливо, й дике. Оце одно. Цей саджанець, який вже хоч і в садку росте, але він вже дорослий, теж його не треба. Був була якась квіточка, не знаю, он де, он, подивлюсь. Ходив по базару, шукав жовту сливу, сказали, що жовтої на базарі немає, їх не було в розсадниках, відповідно не шукай. Ну я трішки пошукав, знайшов. Це мене інтерес до цього саджанця, чи це дійсно жовта, чи продали мені таку ж саму гарну якось оце угорку. Сині, ну подивимося. Раді цікавості, можливо, в цьому році вродить. Можливо, ні, побачимо. До речі, барбарис Тумберга, хай там в мене саджанці молоді. Але по місту я їхав, зацвів. Перше я побачив, що в нього є отакі квіточки красиві. Так що, мабуть, щось в природі змінилось. Ну і оце ось те, що абрикос в тому році маленіоз його бахнув. Обрізав я його, залишив тільки скелетні гілочки. Відросло воно в цьому році, в цьому році воно заквітло. І де-не-де залишилось, я бачу, зав'язалися абрикосини. А ото далі, той який старий. Повністю я і бризкав, і цей бризкав, і той поливав, нічого на толку ніякого не дало, но тому лапті повні, обрізати я буду, не знаю коли, но половину, можливо, обріжу днями, а ліву сторону там жито росте, там обріжу вже після того, коли скошу жито. Так що це такі справи. Ну все добре, бувайте здорові, далі буде.